Ромус справжній радіочасопис про сучасних музикантів, розмови про музику, життя і творчість. Про мус з ірою Ганах. Теплий ламповий радіохлянець. Про мус версія 2.1 на Києва ФМ. Друзі, всім привіт! Ви слухаєте Києва ФЕМ це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І сьогодні в ефірі ми будемо святкувати 20-річчя гурту Sky з фронтманом гурту Олегом Собчуком. Привіт, але Прекрасно, заносьте, будь ласка, весь провіант. Три, і три ящики спиртного, торти, всі канапки, все. Клас, я взагалі не проти. <рес> — проте. 20 Добре, років! Дійшли. 20 років! Як це взагалі усвідомлювати? 20 років гурту. Насправді це дуже швидко. Ну, взагалі так раз — опа, і, і 20 років. А в голові зовсім не 20 років. Таке враження, що минуло п'ять. Ще купа планів, купа нових пісень, альбомів. Що змушує кожного дня робити те, що ви робите, вже 20 років. Бо час від Любов. часу я зустрічаюся з молодими музикантами, і я бачу, що їм там за півроку рік музичної діяльності не завжди знаходять для себе мотивацію цим займатися. А ви знаєте, якщо ти шукаєш якусь мотивацію, щоб цим займатися, то ти займаєшся не тим. Це не твоє. Коли ти займаєшся тим, чим треба? То ти не шукаєш, воно з тебе лізе, пре. Просто тебе просто, вибачте, тупо пре завжди. Неважливо, не де, неважливо, коли, як, ти не шукаєш. Воно з тебе просто пре. Тоді це, це ознака, того, що ти займаєшся тою справою, якою ти мусиш, і варто тобі займатися. Так на роду написано. Тобто, а коли ти себе примушуєш, заставляєш, шукаєш, то це значить не то. За 20 років я впевнена, було мільйон ситуацій, коли не виходить, коли відмовляють в ротаціях, коли кажуть, що пісня не формат. Знову ж таки, що змушує взяти себе в руки і піти прийняти цю критику, yeah. зробити висновки і піти працювати далі над цим, а не покласти гітару в чохол і піти працювати в офіс в будь-якій діяльності, абсолютно в будь-якій, є перепони, і в шоу бізнесі теж. Тому що ти не єдиний такий, бо талановитих людей багато. І це нормально. Це нормально. Тобі просто треба донести правильно до слухача і до людей, які приймають рішення, що саме твій контент, дозволю собі сказати, твій продукт є вартом уваги. Тому, якби, треба за якість, вибачте, треба боротися. І за місце теж. І я це говорю без перебільшення. А ще краще знайти правильних людей, які б які вірили в тебе і йшли б з тобою синхронно в крок. Тоді буде легше. Команда вона дуже багато чого вирішує. А звісно, віра в себе, і треба піднімати трішечки задню частину. Чи відчували ви, що за цей шлях, не знаю, творчий, скажімо так. Ви себе десь поламали, десь потрібно було поступитися якимись принципами, десь потрібно б було оце своє велике его попустити, посунути і прислухатись до чиєїсь думки навіть тоді, коли вважали, що ви точно прави і точно знаєте, як потрібно робити. Бо я особисто зараз проходжу шлях, коли десь навіть коли я особисто там в своїй голові вважаю, що тільки я права. Але розумію, що потрібно все-таки закрити рот, послухати і зробити так, як від мене того вимагають. Ну, взагалі, язик наш ворог наш, і мовчати набагато це набагато е, мудріша риса. Ось я просто скажу так, що е, мені дуже пощастило в житті, що я займаюся улюбленою справою. Це по-перше. По-друге, мені дуже пощастило в житті, що, мене, що я себе не ламав. Я себе гнув. Мене не зламало і не зламати. Я просто я можу гнутися. Звісно, є межа, коли хребет може зламатися, але я до неї не доходжу. Є речі, просто які я не можу прийняти і все. Я одразу це озвучую. Ось, ось і все. Я, в принципі, вроді би відповів. Угу. Пам'ятаєте ну, якийсь такий цей ключовий момент, який е, ви не змогли прийняти? Який от... Не, не, через нього не прогнутись. І це була принципова позиція? Я пам'ятаю цей момент. Це був 2010 рік. До мене підійшов московський продюсер. І сказав, запропонував мені співпрацю, щоб ми. Співали російською у 2010 році. Я сказав, що я не вмію і не хочу цього робити. І наша розмова закінчилась. Клас. От... Це, це чиста правда. Це було на хрещатику після концерту. В будь-якому разі, я дякую вам за цю позицію. Е і це було одне з наступних моїх запитань. Знову ж таки, за цей величезний творчий шлях. Ви для себе змогли зрозуміти? Музика може бути поза політикою? Творчість, зокрема, в Україні зараз ні. А взагалі, взагалі може, але в Україні зараз ні. Коли в країні війна не може. Чи важко вам, і гурту зокрема, було прийняти цю позицію? І озвучити її на загал. Тому що, дивлячись на те, як працюють зараз великі, так само відомі артисти, не всі готові про це говорити вголос. Це дуже індивідуальна річ. Тобто, я можу говорити лише за себе. Я питаю виключно про, про ваш досвід. А... Уточніше ну, питання, я щось зустрічав. Чи розкін... було важко. Е... Прийняти для себе е, думку про те, що ви готові свою позицію транслювати на загал. А, в цьому плані. Я ще, я ще попередньому. Е, е, так це, якби це не секрет. Я ніколи не думав, що там це приховувати, знаю, що це приховувати. Навпаки, я цим пишаюся і заохочую інших людей. Ми українці, ми на своїй землі. Нам чужого не треба, ми повинен, повинні захищати своє і популяризувати своє, просувати своє, боротися за своє. Це нормально. І я, як музикант, роблю все для цього. І хочу, щоб всі це. Чим швидше ми це всі свідомо, тим швидше ми переможемо і будемо дуже сильні. Ніхто навіть не подумає, щоб на нас напасти, коли ми будемо разом. А ми миром треба для цього робити все можливе. Так, клас, дякую. Тому що от якраз буквально кілька днів тому е, я була на заході від фонду розвитку української музики. Вони звітували про рік своєї діяльності. Так, мене Роман Муха запрошував, просто у нас була репетиція з оркестром. Так, і він якраз говорив про те, що ну власне основна мета діяльності фонду це ну популяризація українського продукту. Так. Бо Культурний фонд це якби один з головних стовпів. І це якби такі очевидні речі, але зайвий раз про це нагадати людям: що слухати в Україні українську музику, зокрема. Це нормально. Це нормально, <світ> так. <світ> так. <світ> це нормально. так вийшло, бачите, історично, що ну, нам просто нас ніхто не питав, і в свій час раніше в минулому нам просто нав'язали те, що з чим справу ми зараз маємо. І повинні справді мусять пройти роки. Але тенденція хороша, нам не можна збавляти темпи, нам не можна злізати з цієї концепції з популяризацією україномовного контенту української мови, тому що це саме перший пласт, з якого все починається. Подивіться, як після 2014 року, скільки як, як розквітнула по суті взагалі українська музика, кіно і так далі. Це ясно, звісно, що не Голівуд одразу ж буде, але методом спроби помилок, скільки з'явилися гуртів виконавців, і наскільки якість музики покращилась, то все покращилось. Нам не можна змінювати е, напрямок і не, і не можна дозволяти, щоб е, різні і, е, там, проросійські ідіоти там, щоб вони просто е, нав'язували це. Таких людей просто ну, їх треба ізольовувати. Ну от і жорст, жорст жорстко і не шкодувати. Абсолютно. Тобто, тут, тут треба поводитись жорстко, абсолютно підтримуємо, Підтримую, лупаємо цю скалу разом. Це, це тому, тому, що ну, інакше, інакших варіантів нема. Це інформаційна війна, це не лише та війна, яка є на сході, реально та що відбувається. Це жорстока інформаційна війна. і Тут теж треба поводитись жорстко, інакше програємо. Так, це точно. І я зі свого боку хотіла би слухачам нагадати про те, що молодому поколінню, підростаючому поколінню, так само класно показувати українську музику, яка в нас є, яка в нас є класна історія української музики. В мене є молодший брат, і я от час від часу, коли з ним бачусь. Я йому вмикаю якісь там старі альбоми, показую українські гурти. і Він там ого прикольно. А що це прям українці? Тобто його це дуже дивує, тому що це музика, яку він зараз до неї не має дотичності. Він не слухає радіо, він слухає музику там в Apple Music або в Spotify, А як ми знаємо, чарти Apple Music формуються в Москві? Тому до нього ну, нічого, українська це питання, музика не завжди Це питання прилетає. часу. А, а, український офіс Apple Music не за горами в Україні. Так що це все... знову Стіфа таки... в нас вже є, скоро буде Apple Music, Все нормально, так все, так. все буде добре. <гум> Точно все буде добре. <гум> <Все буде окей. гум> Будь-якому разі, е, цього року було 30 років незалежності України. Я готувала велику програму про історію розвитку і становлення української музики і згадували такі найзнаковіші хіти. Ну і зокрема, ми не могли згадати Sky. і тебе це може вбити. Ну це пісня, я не знаю, пісня легенда, напевно. Як вона написалася? От у мене є зараз змога безпосередньо вас запитати про це і почути цю історію з перших уст. І чи розуміли ви, що ця пісня стане ну, от настільки відомою, і настільки популярною? Ні, я просто написав пісню. Я взагалі приніс її на репетицію в Тернополі. Тоді в такій комнатушці репетирували в фінансовому університеті, що ми там ледве поміщалися. От, щоб гітарим один одного задівали. І я хотів зробити швидкою. А папа гітарист каже, давай зробимо з нею мідляк. Я дуже здувався, бо він взагалі фанат хеві був і слухав динамічну музику. Ось. І ми зробили повільну пісню, випустили. І в 2003 році, і буквально за декілька днів, без інтернету, абсолютно. Вона розійшлася по радіостанціях і просто залунала просто тупо всюди. Просто всюди. От стихійно. Ніяких, ніякої реклами, ніякої роз... ну, тобто там ФДР там, розіслали по радіостанціях тоді і все. Ну і Це було дуже приємно. Я зрозумів, що треба продовжувати. Я просто навіть не можу собі уявити ці емоції. Як Повірте мені, вся а, а, геніальність в простих речах. Насправді, тому якогось чіткого рецепту хіта не існує. Головне, експериментувати. Це це так, лише методом спроби помилок. І лише коли це йде від душі, коли це відверто клас. Інколи виходить там. Але це тоді виходить якась штучна історія, і шансів, що це надовго нема. Окей, друзі, далі я пропоную послухати цю легендарну пісню на Києва Фем. Я за все життя не згадував цього моменту про е, продюсера московського. Я тільки зараз згадав. Я ніколи в житті цього, цього не говорив. Ніколи. Я не говорив ні ні. Бо я рахував що це хвастовство, але ви так запитали. І це реально був дуже такий Рубікон, що я. Якби я погодився, я б тупо себе зламав. По-перше, а по-друге, не зрозуміло, як би далі склалося При, том, при життя. тому, що це було до війни. Uh -huh. Тоді все було вообще френдлі, все було окей, okay, прекрасно. Вообще. Навпаки, це було дуже круто. Ельзи зайшов через Брат 2, були, всі, захотіли, всі ж хотіли через Рашку зайти. І це була спокуса страшна. Це було б абсолютно інакше життя скластися, якби я погодився. Мені я б сказав, би «да», і закрутилось б зовсім в інший бік. Зовсім. А ми тоді з ДДТ виступали, їздили. Тоді, і там крутий чувак підійшов, який від Козирєва, і так далі. Там. Він би з нас б зробив зв'язку. Але прикинь. Питання було в тому, чи я співав би російською, а я російською і так півжиття співав Російський рок. Цоя, ДДТ, але одне діло співати чужі пісні, а друге діло писати свої російською. Я, я не думаю російською взагалі. Я мені сняться сни українською. російською. Я тобі серйозно кажу. Лас. Отже, друзі, ми повертаємось до студії Києва FM. Мене звати Іраганах, це вечірнє шоу про муз. В мене в гостях сьогодні Олег Собчук. Говоримо про все на світі. Зокрема, от поки лунала пісня, ми трошки зачепили мовне питання. І я от собі згадала про таку лагідну українізацію, але каже, що навіть сни бачить українською. Ну, звісно. Я ж розмовляю українською. Я з Тернополя. Я є українець, так само чого і вам бажаю? Клас. Е як реагуєте, якщо до вас починають говорити російською? Чи викликається у вас якесь обурення? Я кидаюсь камінцями, перегризю пальці, вчіпляюся в шию взагалі? Та я як я реагую? Та нормально реагую? Мені здається, що. Але принципово відповідаєте українською. якщо я в Україні переді мною стоїть українець, чому я маю переходити на іншу мову? А якщо мною іноземець або я за кордоном, тоді я звісно, ну тоді щоб ця людина він ж іноземець для мене особисто в житті. Це був такий дуже дивний момент, коли я переїхала в Київ. До того я завжди переходила на мову співрозмовника. Для мене це не було проблемою, я могла українською, російською, англійською, тобто окей. Коли я переїхала в Київ, я побачила, що більшість людей говорять російською, і для мене стало це незрозуміло, чому я в українській столиці маю говорити з людьми російською. І для мене це стало принциповим питанням. І тільки в Києві вже я почала говорити принципово тільки українською. В дуже рідких випадках я можу перейти на російську, якщо там дійсно людина взагалі не володіє там українською і англійською, і може говорити тільки російською і ніяк інакше. Але Таких мені зустрічалось там буквально двоє чи троє за весь цей час, але викликають насправді дуже велику повагу іноземці, які переїжджають в Україну. І вчать українську чорношкірі, які розмовляють які українською розмовляє... краще ніж ніж українці. О, це круто. Да. І для так, них так, позиція, так. чому я маю розмовляти російською, якщо я ну, в країні, в якій є Вколо державна, жал, <світ> державна так. мова українська клас. Так. Є такі так справді, ну що зробиш? Совдеп своє зробив його. Там все було зроблено для того, щоб знищити українську інтелігенцію, українську мову, взагалі українську культуру. Все було зроблено, робилося і до сих пір робиться для того, щоб знищити це все. Але ми встоїмо, все буде окей. Так, і от говорячи про українську культуру, я ще буквально згадала нещодавно в музеї Грушевського проводили захід, який називався щось типу інтелектуальний бранч в стилі 1920-х років. І тобто грала музика того періоду, е, читалися лекції про українську інтелігенцію, і це було насправді дуже класно в тому плані, що українців знайомлять з цим пластом так само. Якщо у вашу бульбашку не потрапляє інформація про українську інтелігенцію 1920-х років, то ви можете прийти і вас з цим познайомлять, mm -hmm, і це так, теж величезний так. пласт української історії. Так це дуже класно. Це було. однозначно, треба відкривати якомога ширше в школах, особливо в школах. Особливо. Я прошу всіх молодих батьків, будь ласка, намагайтеся розмовляти все ж таки українською зі своїми дітьми. Їм же буде легше. Не повторяйте помилок. І час інакший. Цих дітей, Слава Богу. нарешті інакший культуру. час. Так. У нас є шанс бути самим собою нарешті. Так, я маю надію в найближчий час. Ми все-таки побачимо таку переважаючу кількість людей, які все ж таки розмовляють українською в Україні. Ну все залежить зараз від нас. Нам треба втримати і встояти зараз. Ну тоді так і буде. Так і буде. Давайте про музику. Власне, лиш хотіла про це сказати. Скоро Скай буде грати величезний концерт з оркестром. Розкажіть нам, куди нам йти, що ми будемо слухати і що ми побачимо. А, справді, 17 жовтня, це наступну неділю, в нас відбудеться нарешті в наш ювілейний великий концерт гурту Скай в жовтневому палаці в Києві у супроводі симфонічного оркестру Збройних сил України. І це буде така велика масштабна подія. Тобто можете собі симфонічний оркестр, хор на сцені буде, буде десь близько 60 людей. Ось це буде масштабне дійство. По суті, ну, такий, я б сказав, звуковий оргазм буде. Це вперше буде концерт Sky, який ви граєте? З симфонічним оркестром вперше. Ми раніше грали з камерним, з академічним, а це симфонічний, це найбільший. Тобто, це, і ми протягом року робили цю програму. Якби не ковід, ми б вже вже давно об'їздили, вже показали би більше. Але це, по суті, буде презентація вперше. І 17 жовтня ми покажемо цю програму. Тому е, я усіх запрошую на це дійство. Такі речі не часто бувають в Україні. Е, і 20 років Скаю взагалі-то не часто. Тому, тому, Один раз на 20 років. Так, тому... Запрошую усіх, я дивилась відео з репетицією у ваших соцмережах. Ну це захоплює це насправді масштаб. це. Я просто зловила себе на думці. Така вау. Я розумію, що це 20 років, це симфонічний оркестр, і я хочу піти і це побачити наживо. Клас! Я Як... добре що виставили та це точно. Як ваші відчуття під час підготовки? Тому що я розумію, що це зовсім інше ніж грати так. з гуртом? Там нема такого, знаєш, як ми там на репетиції а зіграй то там. А що ні, то не грай там от зіграєш, отак от зіграй. Ні, там все, там є партітура, там є ноти. І там вліво, вправо, там можна закреслити, щось не зіграти, але додати ні, це просто все там, 36 чоловік, щось додати. Це просто катастрофа. Але це і в цьому і кайф, і вся вся професійність, і концептуальність якраз в цьому. Це дуже круто, це дуже по-дорослому, це масштабно, широко. Я чесно признаюсь, мене звук пронизав, просто як я плакав, на подаруй світло, я плакав. Просто на репетиції, я не знаю, що мені тільки там на сцені. На це, це був неконтрольований процес, абсолютно підсвідомий. Настільки вібрації звуку вони такі масштабні і різні, що, мурашки, що, воно що воно просто і... пронизує тебе. Ти, ти, ти розумієш, що ти просто плачеш від щастя. Просто я, я повірте, я зараз не на рекламу говорю. Це правда. Серйозно, це правда. Настільки просто сильний тиск, звуковий тиск. Стільки... Він... Він приємно потужний просто. І ми от 17-го покажемо щось таке. Заінтригували мене особисто дуже сильно. Тому що джерел звуку багато, розумієте? Угу. Подача сильна. Я просто е нещодавно себе зловила на думці про те, що мені не так часто траплялись живі виступи артистів. Де мене емоції от просто переповнювали. І тільки нещодавно мені довелося вперше побувати на живому виступу, виступі онуки. І от, О, от це так, мене тоді ну, как, порвало. Ну, просто. Обожнюю просто Це моя улюблена співачка чесно, і вона про це знає. Це просто фірма. На Оні, блін. Це це круто, це дуже круто. я От, ну, от 17-го. — У Вас буде, І от, буде от, друга от. спроба. Так, ну, <с все. <с я тоді це прийму. я вам обіцяю, це 100%. Я просто на собі, я на собі це переконався. Ну, я, це точно. Якби я сам це не відчув, я би не говорив. Де відбудеться концерт? В жовтневому палаці, 17-го, в неділю. Ну, все, друзі, тоді е, купуйте квитки, доки вони ще є, щоб не впустити таку ну, направду легендарну можливість. Е, у мене день народження 17-й теж. Ого, ну тоді я. Це подвійний день народження, запрошуємо день народження. Так, запрошені всі. Цей концерт буде єдиний, який ви зіграєте в Києві? Чи ви поїдете? Поки що так. Ну, Ковід диктує свої, на жаль, умови. Ми би вже давно поїхали далеко. І, наприклад, у нас зараз під питанням концерт в Тернополі 12 листопада, там Львів теж під питанням. Тому що ніхто, організатори бідні, я їх теж розумію, вони ніхто не знає, що завтра буде, якого кольору зона завтра буде. Тому є. А, а це, вибачте, мені не 5, не, не 7 чоловік привезти. Це дуже серйозна масштабна махина, так сказати. Але програма дуже красива. Вона неймовірно красива. Ну, хоча б нам трошки провідкрити таку звісу, що будете грати, що люди зможуть послухати. Ви почуєте 17, ви почуєте близько ну, 15 пісень з оркестром. Це точно те, то, що ми зробили. Це година з чимось. Це чисто пісні з оркестром. Потім буде дуетна частина. Це ми разом з зірками, шоу бізнес. Я не буду говорити якими. Ну хоча б одне. Ну не йди гайтана, то точно ну тобто якби <свіс> <свіс> ось. Боже, я згадала, просто ви сказали про цю пісню. А не йди, до речі, ми зробили з оркестром теж. Це взагалі це космос. це просто Але я ще була в школі, коли ця пісня вийшла. Я одразу відчув себе молодим. Я просто сиділа і ридала. Я слухала цю пісню на і Це думала про свою першу любов і плакала. Просто плакала. Все, друзі, якщо вас так само накриває така хвиля ностальгії, як мене, зустрінемось 17 жовтня в жовтневому палаці, будемо слухати Sky з оркестром. А поки слухаємо Sky на Києва отже, ми повертаємось в студію Києва ФМ. Це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Іраганах. І сьогодні зі мною в студію Олег Собчук презентує також нову пісню Крила. Розкажіть нам Олеже. Прилетів на крилах презентувати пісню Крила. Ну що ж можу сказати? Це четверта, здається, так, четверта ластівка з майбутнього нашого нового сьомого альбому, який вийде навесні 2022 року. Пісня записана з Симфонічним оркестром Збройних сил України, з які, у супровіді якого ми виступимо 17 жовтня в жовтневому палаці з нашим ювелейним концертом. І ця, ця епічна, епічно-драматична композиція, справді можна назвати і рок баладою. Можна. Е, я б хотів, щоб все ж таки менше про неї говорити, а краще її послухати, але можу точно сказати, що. Пісня сильна, тому що в неї вкладено багато сил, натхнення е і таланту багатьох, дуже багатьох людей. Ми над нею працювали протягом цілого року. Ого, чому, чому ця пісня забрала так багато часу? Тому що там 120 доріжок. Це там симфонічний оркестр. Ми накоплювали спочатку оркестр, потім ми, і все зводилось в Каліфорнії. І це робилось дуже довго. У нас було 10 чорновиків навіть американці посивіли. <свісна> <свісна> це, це я вам точно кажу. Але ми зробили цукерку. Ми зробили нарешті. Ну, я ж такий, що я поки, я поки назовні не, не почую те, що в мене в голові, я не пропущу. А важко висловити от на етапі роботи, важко висловити, що саме ви хочете почути. Тому що я з тих жахливих людей, коли мені там неважливо, що для мене роблять якесь відео або там, візуальну якусь частину до моєї програми, я можу сказати, мені подобається або не подобається. А чому мені не подобається, я не можу пояснити. Вам легше формулювати свої запити в роботі з іншими людьми? Чи простіше сісти самому зробити так, як хочеться? Звісно, я прихильник теорії і практики, Що хоче зробити щось класне, це сам. От, але це вже коли нема вибору. Угу. Ну, а в загальному в мене є класна команда, в мене є класні піарниці і смники, менеджери, ось, які мені допомагають. І я, я планую розширювати цей штат, тому що зі збільшенням. Кількості мрій, бажань і планів зростає потреба в кадрах. Тобто, ось так. Тому, якщо я можу так сказати, що якщо я в чомусь розбираюся, можете зробити сам. Але якщо я цього не вмію, я, я доручу це професіоналу і готовий за це заплатити. Це просто була ключова фраза, тому що в нас не всі розуміють, що за роботу інших людей так само потрібно платити. Сто відсотків. І це, це принципове питання. Мені, наприклад, ну. Це це однозначно. Ви дуже хороший роботодавець, я так розумію. Я стараюсь, тому що в мене є досвід. Я сам працював. І мені деколи платили, деколи не платили. Я розумію, як це працює. Як це синергія, як це енергетика працює, я знаю це. Клас. І я бачу по вас, що ви розумієте, про що ви говорите. Е, власне. Це дуже насправді вражає те, що гурту 20 років, а у вас планів ще як мінімум на 20. Тобто, і оцього такого завзяття до роботи. Це, ну, це викликає правда повагу. І я дякую вам за вашу роботу в будь-якому разі. Бо, ну як би це зараз не звучало, але я росла і формувалась на ваших піснях. Це прекрасно. І Ми будемо продовжувати це робити. Це хай цей процес продовжується в будь-якому разі. Якісь грандіозні плани, які зараз наповнюють ваше серце стосовно музики, якою займаєтесь, стосовно гурту, якому вже 20 років. Про плани говорити не люблю. Ну, я маю на увазі. Але в загальному можу найближче сказати: в неділю ми знімаємо кліп на крила. Uh -huh. Режисер Віктор Скуратовський так само, як і він режисер концерту. 17-го У нас, нас буде не лише просто вийшли, відіграли, це буде елементи шоу, там буде інсталяція. Е, ну, альбом, готуємо альбом. І всі чекаємо закінчення клятого ковіду, щоб ми могли спокійно концертувати, а люди могли спокійно приходити на концерт без цих всіх історій. Краще цю програму і не закінчиш. Хай було будьте і буде. здоровенькі, щасливенькі. Посилаємо запит в космос на останок. Друзі, слухаємо пісню Крила. Ну і всі побачимо 17 жовтня в Жовтневому палаці на ювілейному концерті Скай. Ви на Києва ФМ. Це вечірнє шоу про мус. Мене звати Іра Ганах. І сьогодні в мене в гостях був Олег Собчук. Дякую. Про мус. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про мус з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіохлянець. Про мус. Версія 2.1 на Київ ЕФЕМ.